Всім привіт! Сьогодні готую неймовірно смачний салат, який прекрасно підійде для святкового столу. Для початку в магазині купуємо шматок соковитої яловичини. З нею салат буде дуже смачний. Яйця та сир потрібно натерти на терці. Додаю яловичину, яка порізана брусочками, і також такими ж тоненькими соломками порізані у мене квашені огірки. Додаю мариновану цибулю, обов'язково мариновану, її рецепт знайдете ви у мене на каналі. Також додаю за смаком майонез, це може бути і сметана з гірчицею за вашим бажанням, обов'язково солите і перемішуйте. Збираю я цей салат безпосередньо перед тим, як ставити вже його на стіл, аби він був дуже смачний і кожен шматочок був свого смаку. І виходить просто нереально дуже смачний салат. Чоловіки його взагалі обожнюють. Обов'язково скуштуйте такий на свята, а з вами, друзі, як завжди, був Кекс. Підтримайте відео лайком і буде дуже багато смачних відео. До нових зустрічей! Па-па!